1 лютого в Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструватися можна на тести із 4 предметів. Обов'язковим, як і раніше, залишається тестування з української мови і літератури. Враховуючи те, що в нас в цьому році державна підсумкова атестація випускників загальноосвітніх навчальних закладів буде проводитися з 2 предметів у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, літератури і за вибором або з математики чи історії України. Таким чином реєстрація учнів загальноосвітніх навчальних закладів відбуватиметься фактично під контролем, під патронатом самих шкіл. У кожній школі, каже Юрій Шайнюк, призначать педагогічного працівника, який відповідатиме за правильність реєстрації, оформлення і відправку документів до регіонального центру оцінювання якості освіти. Усім іншим доведеться реєструватися самостійно. Інструкцію, як це зробити, можна знайти на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Коли в зворотньому напрямку на домашню адресу зареєстрованого учасника або в школу для учнів загальноосвітніх навчальних закладів надійде зворотня кореспонденція з регіонального центру, це означатиме, що учасник зареєстрований. Разом з тим, може бути відмовлено в реєстрації у випадку, якщо не виконано правильно всі дії, або не надано окремі документи, або неправильно вказані ті чи інші свої персональні дані. Триватиме реєстрація трохи більше місяця, до 4 березня. Ще протягом 2 тижнів, до 18 березня, зареєстровані учасники тестування зможуть внести зміни. Чітко прописані умови реєстрації для тих осіб, які зараз тимчасово перебувають на окупованій території або поза її межами, але разом з тим вони втратили свої документи, атестати, паспорти і так далі. Тому для них є, звичайно, свої особливості реєстрації. Більше того, їм протягом значного періоду часу, а саме з 19 березня до 20 травня надано можливість зареєструватися вже на додаткову сесію. Відбудеться перше тестування 5 травня.